Добрий день. Сьогодні я хотів би висвітлити таку тему, як роль громадянина у становленні і функціонуванні суспільства. Громадянське суспільство – це сукупність недержавних організацій, які представляють волю та інтереси громадян. Воно містить у собі сім'ю і приватну сферу, тобто третій сектор суспільства паралельно з державою та бізнесом. Елементами громадянського суспільства є різні об'єднання – професійні, творчі, спортивні, конфесійні тощо, що охоплюють всі сфери суспільного життя. Якщо говорити про громадянина у становленні і функціонуванні громадянського суспільства, то можна сказати, що він складає меншість, а тобто є складовою суспільства. Як результат об'єднання цих меншинств можна назвати суспільством. Відтак, кожен з нас відіграє певну роль в ньому. Опираючись на визначення громадянського суспільства, це професія, хобі, конфесія, сім'я та інше. Традиції, загальні правила, моральні цінності – все це є набуттям громадянського суспільства. І так, кожен з нас є складовою суспільства. Саме від нас залежить те, яким воно буде.